Now let's wrap up here with the book of Numbers. Записали на відео. Книга чисел. And let's continue on page 60. 60-та сторінка. 60 of the manual. 60-та сторінка, так. And you might as well just go ahead, if you can do it, and just read this whole thing here from Numbers 16, everything on the sheet. It's Numbers 16. Okay. Now I abbreviated some of these verses. Yeah. Читаємо прямо з конспекта. Мятеж. І Корей зібрав на них усю громаду до входу скинії заповіту, і показалася слава Господня всій громаді. І промовив Господь до Мойсея та до Аарона, говорячи: відділіться від цієї громади, я винищу їх умить. А вони попадали на обличчя свої та й сказали: Боже, Боже, духів і кожного тіла. Як згрішить один чоловік, чи ти будеш гніватися на всю громаду? І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: скажи до громади, говорячи, відступіться зо всіх боків від місця мешкання Корея, Датана і Авірона. І встав Мойсей, і пішов до Датана та Авірона, і пішли за ним старші Ізраїлеві. І він промовляв до громади, говорячи: відступіть від наметів тих несправедливих людей і не доторкніться до всього, що їхнє, щоб і ви не загинули за всі їхні гріхи. І вони відступилися від місця мешкання Корея, Датана і Авірона зо всіх боків. А Датан та Авірон вийшли і стояли при вході наметів своїх, і жінки їх, і сини їх, та діти їхні. І сказав Мойсей: оцим пізнаєте, що Господь послав мене зробити всі ці діла, що вони не з моєї вигадки. Якщо вони повмирають, як умирає кожна людина, і їх спіткає доля кожної людини, то не Господь послав мене. А коли Господь створить щось таке, і земля відкриє уста свої, та й поглине їх та все, що їхнє, і вони зійдуть живі до Шеолу, то пізнаєте, що люди образили Господа. І сталося, як скінчив він говорити ці слова, то розступилася та земля, що під ними. А земля відкрила свої уста та й поглинула їх, і їхні доми, і кожну людину, що Кореєва, та весь їх маєток. І зійшли вони та все, що їхнє, живі до Шеолу, і накрила їх земля, і вони погинули спосеред збору. А увесь Ізраїль, що був навколо них, повтікав на їхній крик, бо казали, щоб земля не поглинула й нас. І вийшов огонь від Господа, та й поїв тих 250 чоловіка, що приносили кадило. Тобто з ними було ще 250 чоловік на їхній стороні, колаборантів. Okay. Insurrection time. Час бунту. It's time to get together and throw the pastor out of the church. Час, коли церква збирається і мають претензії до пастиря. Yeah. It's like you promised us many things, you don't deliver, so you're a phony, you're a fake. You promised the land flowing with milk and honey, and it hasn't Ти happened. нам обіцяв багато чого, що нічого цього немає. Ти обіцяв нам землю, що тече молоком і медом, і нічого немає. Коли буде? This scene here, it happens in many churches across the world. Така сцена бунту дуже в багатьох церквах в світі відбувається. Yeah. Що повстають на лідера. Yeah. And Paul is very aware of this teaching point. І Павло дуже добре знав це місце і що воно означає, навчання, яке несе. It's one of the reasons I believe he talks about unity and togetherness and structure in the church. Це одна з речей, про яку він говорить, що в церкві має бути єдність, спільність, структура відповідальності. Yeah, sometimes pastors say things. Інколи служителі говорять речі. Teachers say things that they believe in their conscience, in their heart are right. Проповідники говорять речі, які вони в своєму серці встановили, вони в них вірять, вони від щирого серця так вчать людей. And of course it depends on what they say, whether it's right or wrong. Звичайно, що інколи можуть проповідники щось неправильне говорити, заявляти. But if you get enough people that don't like it, they will complain. Але якщо він щось говорить навіть істину, але ця істина
торкається сердець людей і їх докоряє, і таких людей є багато, і декілька разів це відбувається, їм це не подобається. Ми прийшли віддихнути в Домі Божому, а нас тут напрягають. І Yeah. And they basically say, Moses, why do you take all this upon yourself? І вони йому кажуть, чого це ти сам на себе взяв таку відповідальність сам керувати? So you got Korah, you got Dathan, you got Abiram, and a group over here. Тому є в нього Корей, Дафан, Авірон, Авнан і ще 250 чоловік з ним. And God is very simple. It's amazing how simple God is. І вони кажуть, всей народ святий, ти не роби з себе святішого святих. Ми всі однакові з тобою. Yeah. He says, Це вірш, який там, третій вірш, дивіться. he says, Moses, Чому ви несетеся? separate yourself from this group over here. І Бог відразу сказав, Мойсей, відійди від них. Yeah. And basically, people have a choice to make. Either stand with Dathan and Abiram, stand here, choose you this day whom you will serve. І насправді так і відбувається. Люди, якщо в церкві щось таке подібне, люди мають вибрати, на якій ти стороні. Або ти знаходишся з цими бунтівниками, або ти відділяєшся від них. Як то було сказано сьогодні, виберіть собі, кому служити. And God simply says, enough is enough. І Бог каже, якщо так, то я зрозумів, кінець. He opens up the pit, Відкривається земля, and all the insurrectionists, Korah and Dathan and Abiram, and their household goods and their family, everybody who stood with them is swallowed up in the pit and it's covered up. і всі вони, всі ці бунтівники, їхні дружини, діти, відкрилася земля, і вони всі пішли в Шеол. Yeah, they were swallowed alive. And everybody saw that, and the rest of them left. They cried out, Коли "We're out of люди here." побачили, що таке відбувається, дуже швидко почали втікати, і там, мабуть, по дорозі кричали і клялися, і божилися, що Боже, я не з ними, я не з ними. I would say there's a teaching point for me. І тут для мене така навчальна історія. If you're going to lead an insurrection against your church pastor or people, leaders in a church, if you're going to do that, Якщо я чи ви хочете затіяти бунт в церкві, таке повстання, заколот, make sure you're theologically and biblically correct on the issues. треба бути дуже-дуже впевнений, що ти стоїш на правді, на правильній позиції. Бо інколи це просто із заздрощів чи із-за чогось іншого. God he may not open up a pit and swallow you physically. Можливо, Бог в сьогоднішніх церквах покарає людей не таким чином, розкривши землю. But if you're going to act that way, God just may move you out to pasture. He may move you out to pasture like cattle and sheep, and you're done. You're done. Але Бог може іншим способом покарати, Бог може прибрати таку людину зі своїх зелених пасовиськ, і ця людина просто всохне. There's a lot of teaching points in this whole story with В Korah and цій Dathan. історії багато таких навчальних є елементів. Yeah, in my life, I have seen this story play out in churches in different ways. Я бачив за своє життя цю історію, яка в церквах розігрувалася, з різними відтінками, звичайно. Yeah, I will say this has happened 3 times that I know, 3 times in І my я life. чітко пам'ятаю 3 таких рази чи 3 таких церкви, що сталося. The pastor, the speaker was doing what they thought was the right thing, saying the right words, the right theology. Проповідник, чи то він був пастор, він говорив правильне. Тобто це були правильні слова, правильне богослів'я. A group of people came and protested, and there was like a battle, and the pastor just was thrown out, or just emotionally, I can't do it anymore, I'm leaving. І якась група людей в церкві зібралася, їм не сподобалося, може він їх докоряв чи щось інше. Вони почали цей бунт, там, що таке, хто тобі дав право, він все правильно говорив.
І там був пресвітер, служитель. Ну і так як це продовжувалось декілька тижнів, це така спір. Пастор сказав, я не можу, я це не видержу і залишив церкву. In three of those churches, they never came back the way they were. God's blessing was never there. Was never there. І церква допустила таке, і я знаю, таке в 3 церквах було. Церква після цього бунту ніколи не відновилася до того рівня, якою вона була раніше. Yeah. The numbers, like churches were like 300 and 400, and they went down to like 100. In one case, the church just folded. It just had a handful. The blessings of God were just removed. В одній, я говорю про 3 церкви різних. В одній церкві було десь 400, в другій 300, і після цього спору стало по 100-150. Одна церква настільки розсипалася, що там горсточка людей залишилася до 20 чоловік. Просто люди порозходилися. When a pastor or someone is appointed by God in a church or in a leadership position, коли хтось покликаний, поставлений Богом на позицію керівника, пастиря чи лідера, make sure that you're not going against God in that case. Треба бути дуже переконаним чи певним, що ти, повстаючи проти нього, не йдеш проти Бога. Звичайно, що є випадки, коли пастир не робить того, що він мав би робити. Наприклад, він раз не виконує свою функцію. Це одне діло. Але тут Мойсей виконував, вони просто з заздрості. I look at that picture on the wall, дивлячись на цю картину, and just know that your pastor is the under shepherd of the church. Тут намальований добрий пастир. Писання каже, що всі пастирі церков є співпастирями Христовими. That's a big responsibility. Христос основний, і Він порозставляв над церквами своїх служителів. Go ahead and read at the top of the page, Numbers 20, verse 8 through 12. Read that part, 28 through 12. Числа 20, 8, 12. Числа 20, 8, 12. Візьми жезло та збери громаду, ти та брат твій Аарон, і скажете до тієї скелі на їхніх очах, і вона дасть свою воду. І виведеш для них воду з тієї скелі, та й напоїш ту громаду та їхню худобу. І взяв Мойсей те жезло сперед Господнього лиця, як він наказав був йому. І зібрали Мойсей та Аарон громаду перед тією скелею. І сказав він до них: послухайте ж, неслухняні, чи з цієї скелі ми виведемо для вас воду? Тобто він сказав, що мені з камня вам воду вивести? І підніс Мойсей руку свою та й ударив ту скелю своїм жезлом 2 рази, і вийшло багато води. І пила громада та їхня худоба. І сказав Господь до Мойсея та до Аарона: за те, що ви не увірували в мене, щоб явилася святість моя на очах Ізраїлевих синів, ви не введете цієї громади до краю, що я дав їм. Now, here's the question, what's the big deal? Is God being kind of hard here? He told Moses to speak to it, and he hid it. What's the big deal? Питання. Що це тут за велика така проблема? Ну, Бог сказав: проговори, скажете до тієї скелі. Мойсей вдарив ту скелю. Ну, хіба не буває? Саме головне, що воду дав. В чому сутність? Ну, він казав вже, що це прообраз Христа, що жива вода поліється, що один раз треба. Надо было поверить Богу, веры не хватило. This is Один раз. a prototype of Christ, and Christ had to be stricken one time. Stricken, how is it? But the command was just speak to it. And what Moses and Aaron did was they hid it. Yes. I mean, in either case, it's a miracle from God, right? I mean, Yes, you ask a question, they say, because the rock is Christ, and if you hit it, this is an image of Christ, and Christ to be hit just once. Yeah, They hit previous. I haven't heard that before, but that's not a bad answer. Я не чув такої відповіді. Непогана відповідь. I
I think the idea, I mean, I wouldn't separate and have a church battle over this, what I'm going to say. Я зараз скажу, я не хочу, щоб ми з вами розділилися і спорили. The idea of speaking, Moses is obeying what God told him to do. It's obedience, number one. Перше, тут питання, чого Бог так покарав? Тому що тут питання не послуху. Бог чітко сказав говорити, а він вдарив. By striking the rock, Коли він вдарив, it's more visible, it's more showy, it's more glorifying maybe to Moses and Aaron. Like, look what I can do. Bing. і так тут і виглядає, що вони сказали, чи з цієї скелі ми виведемо для вас воду. Тобто акцент на нас, я і Аарон. І дивіться, що ми робимо. Це заходить через зір людей. Це в них залишиться картинка, що він взяв палицю, вдарив, і з скелі пішла вода. Акцент на себе. The picture there is like, I mean, we weren't there. I don't have a photograph, but it's like Moses could have stood up and said, he could have spoke. The Lord told me to speak. Water come forth. Він міг би, я не був там з фотоапаратом, я собі так уявляю, що Мойсей міг стати перед скелею і сказав, Господь промовив до мене, вода, потечи з цієї скелі. But it comes across like, Але вийшло так. here we go again, and I'm to the rescue. Watch. Boom. А так він каже, Аарон, підійди сюди. Що ви хочете, просите в мене води? Хочете, щоб я вам все камня вам дав напитися? То пийте. And so you have obedience and you have glorifying to God. See, it's Тому maybe в the issue. першому випадку було би послух і слава Богу, бо Бог сказав, щоб скеля дала воду. А в другому випадку слава собі. And of course, when you're given responsibility, У вас була хороша відповідь. to whom much is given, much is expected. Ми знаємо таке місце, що кому багато дано, від нього багато і спитається, очікується. The theory should be, the more you are given by God, Тому застосування Мойсею Бог дав набагато більше, your humility should also increase. то й твоя лагідність також, чи покірність також має зростати з цим. The more you're given by God, Чим більше Бог тобі дав, your humility should not decrease. ваша лагідність не повинна пропадати, а зростати. Більш лагідні, чим більше Бог дав. That was Satan's problem. He was the chief angel, a cherubim. Тому що це була проблема сатани. Бог йому багато дав, відповідальність була над усіма ангелами найвища, а його лагідність почала пропадати. І він пропадає лагідність, значить гордіший, гордий стає. So, Moses has kind of been through all this. Maybe he's like, I've put up, why do I have to put up with all this stuff, see? Тому Мойсей, можливо, роздратувався, він, через нього Бог різні чудеса чинив, він там перед фараоном в кінці кінців, він сказав, чого ви мене виводите, чого ви мене дратуєте, дам вам воду. And so, God also is looking ahead. God is planning, isn't he? І Бог, звичайно, все знає, бачить наперед, Бог планує. Yeah, how old is Moses about now anyway? Скільки років тут Мойсеєві? 40 years in Egypt, 40 years in the desert, 40 years of wandering. 120 років. Yeah. So maybe God is saying, it's time. It's time. І Бог, може, каже йому Мойсей, час твій приходить. Moses, I'm going to retire you. You're going to go in retirement. Мойсей, тобі треба вже на пенсію. Раз. Терпіння нема. Такий, да. Yeah. I Закінчується. mean, even in God's sovereignty, I can see this kind of coming together. І я ніби як бачу, чому Бог до цього висновку прийшов, суверенний Бог.
взяв всі свої спостереження за Мойсеєм і сказав: Мойсей на пенсію. Now there's some hard battles coming. Тому що невдовзі будуть важкі битви для Ізраїля. And Moses is, I think he's ready to take a break. Ready. І Мойсей вже готовий, чи якби дозрів до того, щоб вже відпочити. So, I mean, only God really knows, but it kind of makes sense to me in Scripture, what I'm theorizing. Бог якби все знає, але я отак дивлюсь на питання. Це мій такий висновок, коли я читаю, чому Бог сказав Мойсею, що за цього ти не ввійдеш. Now, one of the saddest, most pathetic scenes occurs with the death of Aaron. Одна з найбільш таких жалісних сцен в книзі «Числа» – це сцена смерті Аарона. Yeah. In the military, you want to have a change of command. You want to get an award and have a change of command. Where? In the military. В війську, коли ти служиш, кожен хоче отримати якусь нагороду. You don't want to be relieved. You don't want to have your authority stripped away Він from you. воює, щоб його підняли у званні, там йому дали якусь медаль. Ніхто не хоче, щоб його розжалували чи понизили. Yeah, this is not very glorious what's going to happen to Aaron here. І те, що зараз станеться з Аароном, це не дуже славна подія. So, God has already issued a judgment against Aaron and Moses. You know that. Отже, це останні часи життя Мойсея та Аарона. Вони вдарили скелю, і Бог тепер їх на пенсію відправив. Moses and Aaron are not going to be, they're not going to bring the children of Israel into the promised land. Вже ми знаємо, що Мойсей та Аарон не введуть ізраїльський народ в обіцяний край. So go ahead and read Numbers 23 through 29. Числа, 20 розділ, з 23 віршу. І сказав Господь до Мойсея та до Аарона на горі, на границі Едомського краю, говорячи: нехай прилучиться Аарон до своєї рідні, бо він не увійде до того краю, що я дав Ізраїлевим синам, через те, що ви були неслухняні наказу моєму при воді Меріви. Візьми Аарона та сина його Елеазара, та й виведи їх на гору. І нехай Аарон здійме шати свої, і зодягне в них сина свого Елеазара, і Аарон буде забраний та й помре там. І зробив Мойсей, як Господь наказав був, і вийшли вони на гору на очах усієї громади. І зняв Мойсей з Аарона шати його, і зодягнув у них сина його Елеазара, і Аарон помер там на верхів'ї гори. І зійшов Мойсей та Елеазар із гори. І бачила вся громада, що помер Аарон, і оплакував Аарона весь Ізраїлів дім 30 день. Yeah. So the scene is very sad, in my view. Сцена дуже сумна, на мій погляд. God says, take Aaron to the top of Mount Hor. Бог каже: візьми Аарона на верхів'я гори, Strip him, take off his garments, роздягни його, зніми з нього шати його, and put those garments on his son Eleazar. і візьми той одяг і зодягни його сина Елеазара в нього. Yeah. And so that's exactly what they did, and it was Moses. It says Moses walked up to Aaron. I mean, think of this. І 28-й вірш каже, що коли вони прийшли, Yeah. Мойсей підійшов до Аарона. Yeah. So this gentleman's name? Андрій. Andre? Could you stand up a second? Poor Aaron. His whole life now he's been struggling with Moses. He's done good things. He was there with Pharaoh. Аарон носить цей одяг 39 років. Він ходить по священницькому одягу. І він за Аароном все це переживав. От бунт Корея і Дафана і Авірона, вони на них виступали. Тобто він завжди захищав свого молодшого брата Мойсея. They bring Aaron and Eleazar. Eleazar, stand up. Стань, Елеазар. Троє вони виходять на гору, на верхів'я.
There's no handshake, none of that. Не було там ніяких аплодисментів, вийшли собі. Everyone is quiet, everyone's watching. Всі думають, що зараз відбудеться, чому вони туди пішли. And with no band playing, no music, Немає ніякої музики, ніяких фанфарів. Moses walks up and just says, Мойсей підходить до Аарона, знімає одяг. На плечики. Одягає сина, and he dies. It's over. і Аарон тут і помер. Кінець. No dignity of any kind. Помер голий. Yeah. Ну, може, не повністю, But I love you, man. You're still a good guy. в майці. Все, кінець. Ніяких слів, ніяких прощань. Все життя 40 років був пересвященником. Yeah. Скільки труда. А могила есть Аарона Do people know where his graveyard is? Aaron's? Yeah. But this is a very sad. Вона була, але обвалилося, пам'ятник впав, земля присипала. So, you know, this is what I would say to you. Oh, and incidentally, Aaron died, but the house of Israel, they mourned for him 30 days. They did mourn for him. Хоча він помер, але 30 днів оплакували його. So, you know, tell them it's not all bad. People did cry. People did cry. Тому, хоча смерть така, якби його розжало, якби здерли пагони, і він помер голий, але не все погано. Люди пам'ятали, були з ним 39 років, як з священником, плакали за ним. So, what is the teaching point here? Що тут ми навчилися в цьому місці? The teaching point is really very simple. Дуже простий урок. It's not how you start that really matters. Те, як ти почав, воно важливо, але не зовсім. It's how you finish. Важливо, як ти закінчив. It's how you finish for the Lord. Важливо, як ти закінчив для Господа. You can be an Aaron and you can be a spiritual hot shot all your life. Ти можеш бути як Аарон, пересвященник, 40 років бути самим переднім, там обласним, не знаю яким, там пастором чи що, і отак можеш померти. But if you blow it in the final innings, if you blow it in the final quarter of the soccer game, Але коли ти, як то кажуть, всю гру вигравав, а пропустив на останній хвилині, if you dishonor God as you finish out that responsibility, якщо ти зневажиш Бога, чи не принесеш Богові хвали, отак як тоді на себе звернеш в кінці кінців увагу, що я тут 40 років перед хожу, зараз ми вам покажемо, як ми вам зробимо воду з каменем. yeah, you can throw it all away. Все потоптав, все, що служив. You won't throw away your salvation, but you can throw away your heritage. You can throw away. Тут не сказано, що Мойсей загинув в пеклі в озері Огненому. Він спасений, бо він вірив. Тут сказано, що ти зруйнував всю свою нагороду в небесах. So I would say that Aaron and Moses, they speak to us today in the final moments of their lives. They І speak to us. Аарон і Мойсей, ці два рідних брата, священники, з левицького коліна говорять нам про те, як може закінчитись життя. And then in Numbers 21, verses 1 through 9, would you go ahead and read that? 21 розділ. І почув хананянин цар Араду, що сидів на полудні, що Ізраїль увійшов дорогою Атарім, і він став воювати з Ізраїлем, і взяв у нього до неволі полонених. І склав Ізраїль обітницю Господеві і сказав: якщо справді даси ти народ той у мою руку, то я вчиню їхні міста закляттям. І вислухав Господь голос Ізраїлів і дав йому хананеянина. І він учинив закляттям їх та їхні міста, і назвав ім'я тому місту Хорма. І рушили вони з гори дорогою Червоного моря, щоб обійти Едомський край. І упала душа того народу в тій дорозі.
І промовляв той народ проти Бога та проти Мойсея. Нащо ви вивели нас із Єгипту, щоб ми повмирали в пустині? Бо ж нема тут хліба й нема води, а душі нашій обридла ця непридатна лікарняна їжа. І послав Господь на той народ зміїв сарафів, і вони кусали народ, і померло багато народу з Ізраїля. І прийшов народ до Мойсея та й сказав: згрішили ми, бо говорили проти Господа та проти тебе. Молися до Господа, і нехай він забере від нас цих зміїв. І молився Мойсей за народ. І сказав Господь до Мойсея: зроби собі сарафа, тобто змія, і вистав його на жердині. І станеться кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити. І зробив Мойсей мідяного змія, і виставив його на жердині. І сталося, якщо змій покусав кого, то той дивився на мідяного змія і жив. Yeah, I mean, the question is, how stupid can you be? Питання, наскільки нерозумними ми можемо ставати? They've seen all these miracles of God, Всі ці Божі чудеса бачили, but they always seem to lose faith, але grumble and argue. всіх немає віри, всі вони нарікають, спорять. And so here we go again. They spoke against God and Moses. Why did you bring us here to die? І вони знову почали: нащо ви нас вивели з Єгипту, щоб ми помирали в пустині? And God says enough. He sends these serpents, these snakes. Бог каже: ну, пошлю вам цих зміїв. These fiery serpents, and they bit the people, and many died. Do you have snakes in Ukraine? У вас є змії в Україні? Уже точно є. Ну, немає таких, і там може. Ні, таких ні. Do they have snakes? Good black snakes? Well, here and there, not many like in Saudi Arabia. Not that poisonous. Yeah, in Maryland we have. Вони змії, то черв'яки великі доволі. In Maryland we have many kinds of snakes. I mean, some are poisonous. У нас в штаті Меріленд багато всяких різних змій і є й отруйні. Yeah, and I have every now and then our next door neighbor called and said, "Michael, come help me, come help me." Мені інколи сусід каже: Майкл, іди сюди, іди сюди. And in the garage was what's called a black snake. It's a black snake. It's big and thick, and it's a Груба така чорна змія. and I took a rake and I grabbed it like this. Я взяв граблі, взяв її так на граблі. Yeah, and I carried it down the road and I pitched it in the woods. Я на граблях заніс і її вислав. Every time I see a snake, I kill it. Кожного разу, коли я бачу змію, я вбиваю. I hate snakes. Просто я їх ненавиджу. I will kill every snake I see. Тобто, хай змії краще не попадаються, бо їм буде Yeah. кінець. I mean, you may think I'm a nice Christian teacher and minister, Ви можете подумати, що Майкл такий хороший брат, віруючий брат, but if there is a snake, але якщо змія, I will send it to snake hell. I will kill it. я зразу всяких змій рубаю, трощу і в пекло. However, the state of Maryland where I live, Але той штат, де я живу, Меріленд, they have a law that says you can't kill snakes. там в нас в законі штату написано, що не можна вбивати змій. So I have real problems with the law. Якщо мене зловлять, то Они ядовитые змеи? So anyway, you all know the story. It is a picture of Jesus ви Christ and the знаєте cross. цю історію про мідяного змія. Воно є таким змалюванням Ісуса Христа, який піднесений буде на хресті, і коли хто подивиться з вірою, не помре. And it's the Це сам idea. Ісус Христос пояснив. It's the idea. Мойсей підніс мідяного змія в пустині, так людському сину потрібно бути піднесеному, like Jesus said. And if you go to a hospital or doctor's office, this is the symbol of medicine. І ви знаєте, в лікарнях інколи є оцей символ, що змія така, вона на чаші. Звідси взяв. Yeah. And I think, I think we would say that the picture of the snake
лекарство. I mean, why is the bronze, why is the snake wrapped around the cross? Чому змій змальований чи змальовується навколо Христа? Well, the idea is that with the cross, Satan, the snake, with the cross, Jesus Christ, that's what we're looking to. You will be healed. You will be protected. Да. Хрест уже потім додавали до того. Це він мав піднести просто на жердині, на палці. Це була рівна палка. Але потім уже ніби такий символ, що хрест, так як колись дивилися на змія цього мідяного, так і тепер дивлячись на Ісуса Христа, на хресті, ми отримуємо Yeah. And I think зцілення духовне. that's the vision that's kind of moving forward here. Да, це таке якби змалювання, об'єднання двох цих ідей. Yeah, nothing happens by accident. God is always painting pictures here to emphasize Це не what's просто coming. так сталося, чи так просто співпало. Бог завжди наперед продумував, і Бог і це продумав, і знав, що буде Христос піднесений на хресті. And I want to conclude, numbers no more. They get ready and they're bound for the promised land. That's what we're going to say. Я хочу числа завершити, тут нічого такого більш немає, хоча про Валаама ми не поговорили. Вони готові далі увійти в обіцяний край. Now let's turn. We didn't talk about Balaam and Balak. Balak and Balaam. That's nothing important. I'm not going to worry about that. That's something you can cover later on if you want. These are the key areas that I wanted. Це ключові такі місця, які я хотів пройти в цій книзі. Let's turn to page 62. 62 сторінка. I want to talk Deuteronomy. Повторення закону. You know, absolutely important, absolutely beautiful. Абсолютно цікава, важлива і прекрасна книга. Повністю. In the Hebrew, it's Ele Hadabarim. Ele Hadabarim. Книга називається по-єврейськи Еле Хадабарим. And literally that means these are the words. These are the words. Це перекладається ось слова. По-єврейськи книги називаються так, як звучать перші слова книги. От, наприклад, повторення закону, оце ті слова. Так і книга називається Хадабарим. Так як ми називаємо молитву Отче наш по перших словах. And of course, we don't put the Hebrew there. We have what the Septuagint says. Але наша назва в наших Бібліях це не єврейська назва, а назва згідно Септуагінти. Це переклад Старого Заповіту з єврейської мови на грецьку мову, який був зроблений за 200 років приблизно до Христа. Deuteronomium, and it means the second law given. The second law given. Детерономіон, що означає другий закон. Чи вторий закон, того в нас второзаконня чи повторення закону. And we would say it was written in 1406 BC, just before the death. Коли написана ця книга, Мойсей це сказав перед своєю смертю, і тут написано про його смерть, а Мойсей помер безпосередньо. Раз вони вийшли в 1446 році і 40 років йшли, то це 1406 рік до нашої ери, коли ця книга була написана. Now, this is important, and I want you to listen up to this. Це важливо, я хочу, щоб ви послухали це. Genesis, Exodus, Leviticus, and Numbers, they're written as like historical narratives, right? Historical events, historical people. Перші 4 книги «Буття», «Вихід», «Левитів» і «Числа» написані як історичний опис, як історична подія. Yeah. Deuteronomy is not written that way. А повторення написано не так. It's written in the form of like a formal treaty. It has structure to it. Книга написана у формі як заповіту. Вона має таку відповідну структуру заповіту. When there were battles and wars that took place, and a conquering nation took over a vassal state. Коли в той час, в той період відбувалися
війни між конкуруючими народами, і якась один народ завойовував інший. Yeah. In the ancient Near East, they had a treaty structure. They called that a suzerain treaty. It was an actual structure. В той час, коли відбувалися війни, і війна закінчувалася якимсь мирним договором, і переможці, і переможені сідали домовлятися тепер, ми переможені, ми платимо вам стільки-то, стільки-то, бо ми програли війну. Yeah, it's not written in the form of like, here's just a bunch of events and a bunch of people. Тут не написано просто так, ось що відбувалося, як ми йшли і що так далі. Вона має структуру цього договору, бачите, на 62-й сторінці, пункт 5 римський. Yeah. It's like when one country attacks another country, Одна країна нападає на другу країну, and the other country says enough, let's have a treaty. та країна, що програє, наприклад, Німеччина в Другій світовій війні, вони In the ancient Near East, the conquering nation would have a treaty. They're like a vassal state. They will obey. Тобто ті, хто перемогли, пишуть такий договір, який переможена сторона, це називалося васали, переможені були васалами, що вони мають виконувати, отакими словами. And we would say that this treaty is very typical when you look at ancient documents, that we have those in antiquity. І зараз у вчених чи є в музеях деякі зразки древніх документів, і книга повторення закону дуже чітко співпадає з тією формою написання, структурою. And so let's take a look. What's the structure? What is the structure? Look on page 62. 62 сторінка, яка структура цього договору. Yeah, there's a preamble in verses 1 through 4. Преамбула перших 4 вірша. And then all the way from 1:5 to 4:43, there's a historical prologue summarizing the history. Далі історичне вступлення, тобто тут описано, що відбулося перед цим, чому цей договір пишеться. And then from chapter 4 to chapter 11, you have some general stipulations that people will follow. 44 до 11 розділу. Загальні закони, які люди мають виконувати. And then you have some specific stipulations like points that you will follow, you will do. And that's in 12 through 26. З 12 по 26 розділ. Then you're going to have some periodic readings. They're going to read key parts. Далі з 39-го розділу, там ці вірші, сохранність і періодичне чтення, щоб народ ознайомлюватися з цим. And then the treaty will have an invocation of witnesses. Who is this being sworn by? Who is this being sworn І to? далі цей договір повинен був містити, хто підписував, чи хто клявся в цьому договорі, визвав свідетеля. Yeah, and then you have the final 2 chapters. They deal with curses and blessings. If you do this, here's a blessing. If you don't do this, here's a curse. І останнє прокляття та благословення. Якщо ви виконуєте, то це буде. Якщо ні, то будуть прокляття. Yeah, when you read the minor prophets, I teach the minor prophets. Коли ми читаємо малих пророків, їхні книги, They all seem to follow a certain pattern in some ways. Вони всі, здається, слідують якомусь такому загальній такій картині. Yeah, these are the standards that Yahweh expects. Загальні такі схеми. Ось такі стандарти Бог, Єгова очікує. This is your condition. These are the sins that you're doing. Ось те, в якому стані зараз знаходиться народ, ось гріхи, якими народ грішить. These are the curses and things that I'm going to do to you. Це благословення і прокляття, які Бог каже, я вам зроблю за ці гріхи, згідно того, що було домовлено. But then he says, in the future, this is the restoration of my love. This is what I will Четверта eventually. колонка, якби в цій схемі малих пророків,
а оце відновлення і благословіння, які я вам пошлю після того, як я вас покараю. So it's a unity, it follows the pattern of an ancient Near East treaty, is what we would Книга conclude. повторення – це один суцільний документ, це не якийсь там зборка всяких історій. І він слідує чи підлягає такій самій структурі, як договора в той час. Now, what is the purpose? What is the purpose of Deuteronomy? Ціль книги повторення It's an exhortation. It's an – exhortation. це увіщування. It's an exhortation to obey the laws of God. Увіщування чи заохочення любити і виконувати закони Господні. Yeah. Now, let me just point something out. One of the key words here, a key word is going to be zakar, to remember. To remember. Одне з ключових слів в цій книзі – це слово «закар», що означає «пам'ятати». Now, how many of you can read English, are good English people? Хто з вас може читати по-англійськи? Добре читати. Take one and just pass it around. This is in English. Передай. Передай, всі зараз вивчимо англійську мову. Передай. А всім по листочку? Всім по листочку. Самольотики Yeah, зроблені. you don't have this incidentally, I don't think. Huh? You don't have this. Yeah. But you may want to use that. They're not in the notes. Yeah, tell them this is not in the notes. Дивіться, цього немає в конспекті, але ви тут зрозумієте, тут Take цифри one є. and pass it around. Тут є цифри, місця писання, в яких вживається слово «закар». Це, що ви бачите, тут підкреслено слово «remember», да? Це слово «пам'ятай». Ви можете собі написати над одним словом. Зрозуміли всі? Це листочок з місцями, де вживається в книзі слово «закар». Пам'ятай. І ви розумієте, що все просто. Remember, since this is a kind of a treaty, Moses through God, or God through Moses wants the children of Israel not to forget, to remember who God is and what He's done. Це такий договір, і Бог хоче, щоб Мойсей наповнив людей, передав їм, щоб люди пам'ятали, не забули, який у них Бог і що Бог для них зробив. Yeah, I like to hand this out to my students because this applies to me, just in practical ways. Я люблю роздавати ці листочки своїм учням, студентам, тому що воно стосується до кожного, до мене стосується. Який Бог є. I could teach a whole class just on this sheet. Я можу на основі цього листочка цілий клас навчати. Yeah. Go ahead. Either you can translate or just look in the thing, but look at 5:15 and look at 16:12. Давайте прочитаємо 5:15, 5:15. І будеш пам'ятати, що був ти рабом в єгипетському краї, і вивів тебе Господь Бог твій, звідти сильною рукою та витягненим раменом. Тому наказав тобі Господь Бог твій святкувати суботній день. Then 6. What 6? The other passage. Yeah, but to make it simple for you, in 5:15, 5:15 ми щойно прочитали. in Deuteronomy 15:15, he says, "You shall remember that you were a slave in the land of Egypt." І в 15:15 так само написано, пам'ятай, що ти був рабом. In 16:12, he says, "You shall remember that you were a slave in Egypt and should be careful to observe the statutes." У 16:12 також написано, пам'ятай, що ти був рабом в Єгипті. In 24:18, "But you shall remember that you were a slave in Egypt." 24:18, пам'ятай, що ти був рабом в Єгипті. And that the Lord redeemed you from there. І що Господь визволив тебе звідти. 24:22, "You shall remember that you were a slave in the land of Egypt, and I'm commanding you to do the same." 24:22. Пам'ятай, що ти був рабом в єгипетському краї, тому я наказую робити тобі цю річ. Yeah. Look at this. Look at 8:2. "You shall remember all the way which the Lord your God led you in the wilderness." 8:2. І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе
нею по пустині ось уже 40 літ. Can I tell you something in all honesty? Можна мені вам чесно щось сказати? I want you to listen up now. Don't. Yeah. Давайте зараз всі поверніться і послухайте. Before I was saved, I was a slave unto sin. Перед покаянням, перед увіруванням я був рабом. Я маю пам'ятати, що я був рабом гріха. The children of Israel are being told, remember that you were a slave in Egypt. Скільки тут разів сказано, що пам'ятай, що ти був рабом в Єгипті. I was a slave until God redeemed me. І ти був рабом до того моменту, поки Господь тебе не спас витягненою рукою і сильним раменом. 24:18. Remember that you were a slave in Egypt and that the Lord your God, He redeemed you. He did it. І будеш пам'ятати 24:18, що рабом ти був в Єгипті, і викупив тебе Господь, Бог твій, звідти. Він викупив тебе. And almost every one of the remembers. І майже кожен з тих місць, що пам'ятати, Remember that you were once lost, you were a slave. говорить, щоб ми пам'ятали, що було колись з нами, допоки нас Господь не витягнув. You get no credit for this. You get no credit. У нас немає ніяких заслуг у цьому. The credit belongs to the one who redeemed you, who kept you. Заслуги лише на тому, хто визволив нас, але від людей вимагалося помазати косяки дверей, віра. I don't know about you. I don't know what each of you think. Я не знаю, що ви думаєте, кожен з вас про це. But God is painting a picture in the Old Testament of my redemption in the New Testament. Але Бог тут малює картину, як Бог звільняє чи посилає свободу людям від рабства. І це картина того, як Бог буде посилати духовну свободу, звільнення людям від рабства гріха в новому заповіті. But, Even when I was stubborn, even when I wandered in the wilderness, God kept me and He got me through in my sanctification. навіть незважаючи на те, що я був впертий, неслухняний, Бог проводив мене через цю пустиню, тобто це шлях освячення. Yeah, see, let me ask you, just in the study of words, does this make sense to you, what I'm saying? Те, що я вам кажу, ми з вами просто вивчаємо одне слово, що ми маємо пам'ятати. Вам це про щось говорить, якийсь урок такий навчальний. Yeah. I mean, this is the Old Testament, but this is how God worked in Israel. Це старий заповіт, але от таким чином Бог працював. And this is how, I don't know about you, but for me, this is how God worked. Я не знаю, як ви це сприймаєте, я вам кажу те, що мене вчить, як Бог працював. He redeemed me as a slave. Звільнив мене як раба. He punished me when I needed to be punished. Він карав мене, коли треба було мене покарати. He walks me through the wilderness when I make a mistake or when I'm lost. Він провів мене через пустиню, коли я робив помилки, коли я блукав, губився. But guess what? Але знаєте що? He brought Moses to the promised land. He's going to bring me to the promised land. Did God bring Moses to the promised He land? brought the nation of Israel to the promised land. Moses didn't go in it, but he got him through that. Бог провів єврейський народ до обіцяного краю, Бог приведе мене до обіцяного краю. Yeah. God didn't say to Israel, you're halfway through, I'm done with you. He didn't get rid of them. Бог не покинув їх. Він не сказав, ви, слухайте, ви мене замучили. Він до кінця був з ними і провів, і завів. So, this book of Deuteronomy, the whole Pentateuch is the most profound 5 books to me. Вся книга повторення закону, да й взагалі всі 5 книг Мойсея, це найбільш глибинні, глибокі книги для мене. I can say this, at the end of this class, Я можу сказати, що в кінці цього класу
If the Pentateuch, який відбудеться через 1,5 години. Якщо книга повторення, якщо п'ятикнижжя, if the whole Pentateuch taken together doesn't make you think in broad ways, якщо п'ятикнижжя Мойсеєве, яке ми тут з вами проходимо, вона не змусить вас думати, if this doesn't have any profound impact on your spiritual thinking and biblical thinking, думати по-іншому, ширше про Бога, якщо вона не зробить ніякого враження, не складе, впливу на вас не призведе в вашому біблійному християнському мисленні, then this whole last week you must have been mentally sleeping the whole time. то я би скажу так, що весь цей тиждень, що ви сюди ходили, ви, мабуть, проспали, ну, може, просто так прокуняли, Or when you were a baby, when you were an infant, або ви просто дуже-дуже немовля, дитя у Христі. when the doctor pulled you out and spanked you to start crying, Так як дитинка народжується і доктор ударяє перший раз, щоб дитинка заплакала, maybe the doctor dropped you on your head. може з вами сталося таке, щоб доктор взяв вас, щоб вас вдарити, і вдарив не по тому місці, а по голові. Was anybody dropped on their head when they were a baby? Хто-небудь з вас, коли дитина, ви були маленькими, ви падали щось головою вниз? It's all right. So this is heavy stuff, this Pentateuch. You know, Коли падаєш головою вниз, то ти відключаєшся, нічого не... Не розумію. Це п'ятикнижжя, це дуже глибинний матеріал. yeah, read, let's just go ahead and let's take a look at let's take a little bit here of the, you know, in this first part. Go ahead if you would and read chapter 1, 6, let me just see, 6 through 13. 6 through 13. Читаємо перший розділ 1:6. І Господь Бог наш промовляв до нас на Хориві, говорячи, Хорив – це гора Сінай, друга назва. Досить вам сидіти на цій горі. Оберніться і рушайте, і йдіть на гору Амореянина та до всіх сусідів його на степу, на горі, і в долині, і на півдні, і на побережжі моря, до краю Ханаанського та до Ливану, аж до великої річки Ефрату. Ось я дав вам цей край. Увійдіть і заволодійте цим краєм, що за нього Господь був присяг вашим батькам, Авраамові, Ісакові та Якову, що дасть його їм та їхньому насінню по них. І сказав я того часу до вас, говорячи, не можу я сам носити вас. Господь Бог ваш розмножив вас, і ось ви сьогодні щодо численності, як зорі небесні. Господь Бог ваших батьків нехай додасть вам у 1000 раз, і нехай поблагословить вас, як Він говорив вам. Як я сам понесу тяготу вашу, і тягар ваш, і ваші суперечки. Візьміть собі мужів мудрих і випробуваних, і знаних вашим племенам, і я поставлю їх на чолі вас. Yeah, in these first chapters, Moses is going to summarize Kadesh Barnea and them out. В цих перших розділах Мойсей робить такий підсумок, як вони йшли, як Господь з ними поводився, як вони відступали і так далі, як Він ніс їх на руках. Yeah, it's just very fascinating. It's kind of a reading. Here's what you did, here's what God gave, here's what you did, you failed, and here's how I responded. That's what he's doing. Мойсей тут ніби пише, ось як ви поводились, от що Господь казав, що я казав, що я не можу вас нести, і як Господь вас підхопив і далі провів. And when you get into 3, we're talking about the Transjordan. You get into chapter 4, there's a call to obedience. 4 розділ говорить заклик до послуху. Yeah, go ahead and read chapter 4. I would say chapter 4, verse 1, and then 5 through 10. 4:1.
А тепер, Ізраїлю, послухай постанов та законів, що я навчаю вас чинити, щоб жили ви і війшли і посіли цей край, що Господь Бог батьків ваших дає вам. 5-й вірш. Дивіться, навчив я вас постанов та законів, як наказав мені Господь Бог мій, чинити так серед того краю, куди ви входите, щоб посісти його. Бережіть і виконуйте їх, бо це мудрість ваша та ваш розум на очах народів, що вислухають усіх постанов тих та й скажуть, тільки він мудрий та розумний народ, цей великий люд. Бо хто інший такий великий народ, що мав би богів, таких йому близьких, як Господь Бог наш, кожного разу, як ми кличемо до нього. І хто інший такий великий народ, що має постанови і закони такі справедливі, як увесь той закон, що я даю перед вами сьогодні. Тільки стережися і дуже пильнуй свою душу, щоб не забув ти тих речей, що бачили очі твої, щоб вони не повиходили з серця твого по всі дні життя твого, а ти подаси їх до відома синам твоїм та синам твоїх синів. Про день, коли стояв ти перед лицем Господа, Бога свого на Хориві, як Господь говорив, був до мене. Збери мені той народ, і вони слухатимуть слів моїх, із яких навчаться боятися мене по всі дні, скільки вони житимуть на землі, та й синів своїх понавчаю. Now, let me tell you, in Deuteronomy 4, В 4 розділі, verses 6, 7, and 8 6, і 7, і 8 вірші, have special meaning to me. для мене тут особливе значення передається. I think they should have special meaning to the church. Я думаю, що це і для церкви особливе значення. Yeah, notice what it says when it comes to the law. Keep and do them, for that is your wisdom and your understanding in the sight of the peoples. 6-й вірш. Мені здається, церква має християнське це прийняти. Бережіть і виконуйте заповіді Господні, бо це мудрість і розум на очах всіх народів. And he says, everyone who hears this will say, surely this great nation is wise in understanding. Щоб люди, які побачать, що ми цього тримаємося, сказали, тільки цей мудрий народ і розумний, і цей великий люд. And then verse 7 he says, for what great nation is there that has a God so near to it as the Lord our God whenever we call on him? Бо хто такий інший великий народ, що мав би богів, таких йому близьких, як наш Господь Бог, кожного разу, як ми кличемо до нього? Or what great nation is there that has such statutes and judgments as righteous? І хто такий великий народ, що має постанови і закони такі справедливі? Do you see what's being said here? Бачите, що тут говориться? When the children of Israel are united, Коли діти Ізраїля об'єднані, єдині, when Israel obeys the laws of God and they're united and they do them diligently, коли вони дотримуються заповідей Господніх, це об'єднує їх, і вони роблять це відповідально. other nations are going to go, wow, what a God, what a country is there as we see in this nation. Інші народи мають дивитися на цей народ, на їхню землю, на їхню країну і казати, о, що це за Бог, що це за люди, як їхній Бог за них стоїть. See, that's what it means to be light and to be salt. Ось що означає бути для Божих людей сіллю і світлом. God is saying through Moses, if they see you do these laws and these commandments and be righteous, Бог каже Мойсею, якщо вони побачать навколишні народи, що ви дотримуєтесь цього закону і живете отакою праведністю, they may be motivated and they will say, wow, what a nation, what a God. в них може бути таке заохочення, щоб сказати, ого, оце то народ, оце то у них Бог. Yeah. So when you're in church, Коли ви в церкві, and people see your light and your salt and your love and your obedience, і люди інші бачать вашу любов, вашу сіль, ваше світло, ваш послуг, the idea would be that
the church would shine a glory to the outside world. Ідея тут в цьому уривку така, що ми маємо сяяти славою Божою для зовнішнього світу. When a church, I believe, when a church hides at the bottom of a hill, puts a moat around it, Я думаю, що якщо церква ховається чи прикрита, puts what? a moat, like water with alligators around it to protect it. Якщо церква ховається і кругом себе ще викопує такий рів з крокодилами, що до неї не можна добратися. Yeah, God is saying, Israel, when you're righteous, when you do these things, other nations will say, what a wonderful God you have. What a wonderful God. То якщо будете ви поступати, так каже Бог, то всі народи будуть хотіти шукати вашого Бога. Що це у вас за Бог? Будуть питатися, допитуватися, шукати. Yeah. So it comes down to three words. Summarize Все this. зводиться до трьох слів, як у підсумку. God wants Israel to set the example. Set the example. Бог хоче в цих словах чи вчить Ізраїля, щоб вони були хорошим прикладом. As a Christian in your life, you should set the example. Тому і застосування цього вірша для нас, як для віруючих, бути хорошим прикладом. Yeah, yeah. Does your church, are you that light? Are you that salt that attracts other people to you? Питання до нас в кінці. Я, як один чоловік, чи моя церква, як церква, чи ми є тим світлом, тою сіллю, що люди кажуть, що це за Бог у них? Оце то вони Богу служать. Yeah, yeah. Turn to the Shema. Turn to, there's just so many beautiful passages here. Turn to chapter 4 again. 4 розділ. Read 20 and read 24. 24 through 26. 20 and then 24 through 26. 4:20. А вас Господь узяв, та й вивів вас із залізної гутничої печі, з Єгипту, щоб ви стали для нього народом на ділу, як сьогодні це видко. 24. Бо Господь Бог твій, Він палючий огонь, Бог заздрісний. Коли ти породиш синів і синів твоїх синів, і постарієте ви в краю, і зіпсуєтеся, і зробите боввана на подобу чогось, і зробите зловича Господа Бога свого та його розгнівите, то беру я сьогодні за свідків проти вас небо й землю, що незабаром конче погинете в краю, на вспадкування якого ви переходите туди Йордан. Не будуть довгі ваші дні в ньому, бо конче ви будете вигублені. Yeah. For the Lord your God is verse 24, is a consuming fire, a jealous God. Бог палючий огонь, 24 вірш. Бог заздрісний. Yeah, how many of you think that God is just love? Хто з вас думає чи тримається, що Бог є любов? I mean, it's okay. I mean, God is love. I love you and He loves me. Let's just love one another. Ісус любить діток, Ісус любить мене. Це все правильно. Тільки на цьому давайте, щоб ми не загрузли. Yeah, well, that's not who God is. You're on a different airplane going somewhere. Просто подумайте, що якщо ви тільки одне оце співаєте і одне це знаєте, то це не такого Бога, це не повного Бога ми проповідуємо. You know, and I would say if you're a believer in the New Testament, if you mock God, you know, you're going to be chastised, you're going to be disciplined. Тому, якщо ви віруючі Нового Заповіту, і ви неправильно представляєте Бога, чи висміюєте Бога, Бог буде карати, тому що Бог огонь, Бог заздрісний, що його неправильно представляють. So you see what's going on in this treaty. God says, look at everything that I've done for you. Look how I helped you. Бог каже в цій книзі, це, як ми сказали, такий заповіт, дивіться, Бог каже, що я вам зробив, дивіться, як я вам допомагав. Yeah. I want you to obey these commandments and let a light shine to all the other nations Я that хочу, щоб glorify ви me. дотримувалися у цих заповідей. Я хочу, щоб світло ваше сяло
по всіх народах, які оточують вас. And notice in verse 23, read the first part of verse 23. 23-й вірш, перша частина. Стережіться, щоб не забули ви заповіту Господа, вашого Бога, якого склав з вами. He says, watch yourself. I don't know what it is. Стережіться, стережіться, yes. Yeah. He says, watch yourself. Стережіться. I'm a consuming God, a consuming fire. Я Бог, палючий огонь, я Бог заздрісний. And when you worship other gods, when you worship idols, you will perish. Якщо ви зробите собі болвана чи ідола, ви загинете. And we see throughout all the entire prophets, the minor prophets, pre-exilic, the exilic, and the post-exilic. Ми бачимо всі ці історії усіх пророчих книг до полону, до вигнання в полон, про життя в полоні і після полону. And now I want you to read. Пророцький полон мається на увазі асирійський. Read verse 39, chapter 4. 4 розділ, 39 вірш. І пізнаєш сьогодні, і візьмеш до серця свого, що Господь, Він Бог на небі вгорі і на землі долі, на землі внизу. Нема іншого. Yeah. Take it to your heart. Everything, really, everything I am saying in this class to you Візьмеш до today. серця. Не послухай просто вухами. Все, що я вам тут кажу в ці дні, Yeah, this is serious. це серйозно. I can say it's serious because God says it throughout Я the entire серйозно це Pentateuch. передаю вам, тому що Бог через всі книги П'ятикнижжя це доносить. If you're mocking your wife and your children, Якщо ви насміхаєтеся з дружини, з дітей, get right with your wife and your children. значить, треба навести правильні стосунки з ними. If you come to church and look pious and reverent and holy, Якщо ви приходите в зібрання і ви даєте себе такого святошу, такого правильного, but you're playing games outside this church, а поза стінами дому молитви ви по-різному всякі граєте, у вас два лиця, два життя. yeah, just remember it was God who saved you, who redeemed you from slavery to Satan. Пам'ятайте, що Бог це той, хто звільнив нас від рабства. Ми були в рабстві гріха, сатани. And just know that God is going to deal with that. He will deal with that in your life. І Бог каже, раз я з тобою таке зробив, а ти не хочеш залишати своїх старих доріг, я буду розбиратися з тобою. Я Бог заздрісний, я Бог огонь. Я можу тебе привести в порядок, ти побачиш. If you think you get through it, He'll deal with it as a believer at the bema seat, the judgment seat of God. І якщо ви ще цього не знали, Господь це все життя, таке двояке, потайне, Він це все оцінить на судилищі Христовому. In verse 39 when it says, know therefore today and take it to your heart. Take it to your heart. 39-й вірш написано, візьмеш до серця свого. Знай сьогодні і візьмеш до серця. If I say to you, take it to your heart that the Lord is God, якщо я вам скажу, візьми до серця, що Господь це Бог, the heart is the center of being. It's the center of слово це essence. означає наша душа, те, ким ми є. Це ядро нашої істоти. Yeah, it's not just intellectually thinking about it. Це не просто знання, якась інформація в нашому розумі. It's both intellectual, emotional, and volitional. Volitional, what you want and desire to do. Серце – це знання, розум – це наші почуття і це наша воля. Воля означає мій вибір, що я буду слідувати цьому. Read chapter 5, verse 33. 5:33 прочитаємо. Усією тією будеш пам'ятати, і будеш пильнувати, виконувати їх, як наказав вам Господь Бог ваш, не збочите ні праворуч, ні ліворуч, усією тією дорогою, що наказав вам Господь. Бог ваш будете ходити, щоб жили ви і було добре вам, щоб довгі були ваші дні в краї, що ви оволодієте ним. Yeah. Just know that you shall walk in all the ways the Lord your God has commanded. Усією тією дорогою будете ходити, ні праворуч, ні ліворуч,
що Бог вам наказав. I have heard pastors say from the pulpit, Я чув, як пресвітери казали, we're just going to focus on Jesus. We're going to focus on John 3:16 and що evangelism. нам треба сконцентруватися на Ісусі Христі. Все христоцентричне. Нам треба знати саме головне Івана 3:16. But we see the character of God emerge here in the Pentateuch and who God is Але and ми what He бачимо wants. характер Божий, якості Божі, які тут у нас спливають чи з'являються із цих слів книги П'ятикнижжя. And then I think I'm going to wrap up here pretty soon the book of Deuteronomy because there's so much here and I Тут дуже багато в цій книзі всього є, але я зараз хочу вже завершити пару хвилин. turn to chapter 6 6 розділ. and read 4 through well just go ahead and read 4 through 9 chapter 6. 6:4. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один. І люби Господа Бога свого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. І будуть ці слова, що я сьогодні наказую на серці твоїм. І пильно навчиш цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш удома, і як ходитимеш дорогою, і коли ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш. І прив'яжеш їх на ознаку на руку свою, і будуть вони пов'язкою між очима твоїми. І напишеш їх на бічних одвірках дому свого та на брамах своїх. Yeah. In my house, У нас вдома, in my office, і в мене I have a frame є рамочка, and I was teaching, I was a mentor to what we call Boy Scouts, young people in the God and Church program. я одного часу був наставником для таких молодих підлітків, які називаються скаути, тобто дослідники природи, можна сказати так. And this is called the Shema, hear. Цей уривок євреї називають шема, від слова слухай, And шема Ізраїль. yeah, I should tell you this, in the Old Testament when God said, hear what I say, hear these words, В Старому заповіті, коли Бог каже, слухай, що я кажу, слухай ці слова. the word hear implies obedience. When you hear it, you obey. Слово слухай, слово шема, означає слухайся, а не просто прослухай інформацію. When I was a kid growing up, Не просто, щоб прослухати ще раз нажміть. my father would say, do this and do this and do this. Коли я був хлопцем, батько казав, зроби одне, друге і третє. And as a young kid, maybe I didn't do it all. І як молодий хлопець, може я все не робив, що він сказав. And he would look at me and he would go, І він дивиться на мене і read my lips. Read my і lips. каже, читай в мене по губах. Hear my words that I said. Слухай, що я тобі сказав. What he meant was, obey what I tell you. І він це казав, і я знав, що це означає слухай, послухай і виконай. In the Bible, hearing is not optional, like maybe I do or maybe I don't. Коли Бог каже слухай, це не для того, щоб якщо хочете прослухати, то нажміть зірочку, а якщо не хочете, то не треба нажимати. Yeah. House is the Я Shema. казав, цю рамочка у мене там є така картинка, ці слова слухай Ізраїлю. I paid money for, and I had all these frames beautifully hand etched. The Shema. Я заказав, заплатив гроші, і мені гарним почерком це написали, оцей уривок. Each of my 6 children was given one of those by me. І я це подарив кожному зі своїх 6 дітей, щоб вони в себе повісили. And even though when I go to their homes, they have it hanging in display. І я, коли до них приїжджаю, в кожного з них висять ці рамочки, картинки. I think that would be actually a great gift that you should do. Yeah, Calligraph the Shema and put in a frame. Я думаю, що це непоганий подарунок, якщо ми не знаємо, що подарувати, якийсь отакий подарунок з Божого Слова.
that's a good keepsake for your kids. And I would give this to Boy Scouts, whoever studied under me. І я це дарував оцим своїм підліткам, цим скаутам, в кого я був наставником. Yeah. Дарував такі слова на стіну. So that's something. Look at chapter 7 real quick. Давайте на 7 розділ швиденько глянемо. Chapter 7, of course, deals with the command to destroy the Canaanites. 7 розділ дає заповідь знищити ханаанеян. And he basically says, read 7:1 and 7:2. 7.1. Коли Господь Бог твій уведе тебе до того краю, куди ти входиш, щоб заволодіти ним, то він вижене численні поганські народи перед тобою. Хіттеянина, Гіргашеянина, Амореянина, Ханаанеянина, Перезеянина, Хівеянина і Євусеянина, 7 народів, численніших та міцніших за тебе. Отже, кожен з цих народів був більше понад 2 мільйони. І якщо їх є 7, то їх було, скажімо, 14, до 20 мільйонів. Now, many people will say, well, what kind of, this is ridiculous. This is ridiculous. What kind of God would go in and utterly destroy all the Canaanites and the Hittites? Ну, і це місце, це таке, що не всі можуть переживати, особливо невіруючі. Що це за Бог, який 14 мінімум мільйонів людей прийде і вбив 14 мільйонів дітей, стариків, всіх жінок? Що це за Бог? Well, number one, they were the most morally corrupt people on the face of the earth at that time. Відповідь перша. Це були найбільш негідні, аморальні люди на поверхні землі в той час. Their moral sins, meaning their sexual sins and all that they did, burning babies and the whole 9 yards. Їхні всякі гріхи, наприклад, палили дітей, приносячи, новонароджених дітей, приносячи жертву Молоху, гріхи їхньої статевої розпусти, огидні перед Богом. Yeah, and this goes back to Genesis 9:5 and the sin of Ham Ви and the curse on знаєте, Canaan. що цей край ханаанський називається так, тому що він був заселений нащадками Ханаана, і ми з вами говорили, що Ханаан зробив для свого діда Ноя. So the unbeliever or the non-educated so much Christian Тому невіруючий або слабкий віруючий, який не розбирається в Писанні, і в нього, може, в церкві, йому не проповідують глибинного Писання, тільки Івана 3:16. they will say thank you for Jesus because Jesus is love. Вони Just можуть love. сказати, слава Богу, що прийшов на кінець Ісус Христос, бо якби нам треба було з цим Богом далі мати справу. Слава тобі за Ісуса Христа, який є любов. But you must remember the following. Але треба пам'ятати наступне. God is doing two things. Бог 2 речі виконує. He's demonstrating his glory, just like he did with Pharaoh and hardening the heart. Бог показує, з'являє свою славу, так само, як він з'явив свою славу на тому, що фараон втопився з усіма своїми там приспішниками. He's building a nation. Він тут, Бог, збудовує свій народ. And when you take on leadership, you're going to have to do things that are going to be challenging. Israel has got a job to do. І коли ти берешся за якусь справу і ведеш цей народ, ти лідер чи провідник, треба інколи приймати, робити якісь рішення, кроки такі нестандартні, бо Ізраїля треба поселити на цій землі, а тут хтось живе. The land was so evil that people deserved to die in God's judgment. They deserved to be destroyed. They were that Люди evil. були такими негідними, їхня поведінка перед лицем Господнім, що вони заслужили, щоб їх повністю знищити. So this has everything to do with the character of God. І все це пов'язано з тим, що Господь за своїми характеристиками не може дивитися на це зло нечисте. The context is very unique. God is building a nation and he's using Israel to bring glory to his name and eliminate the Canaanites. Зрозуміємо, що Господь не вскрізь і не всі народи, і не у всі часи знищує всіх людей. Це дуже унікальний контекст,
І Господь, по-перше, хоче свій народ поселити в його землі, щоб це була окрема держава єврейська. По-друге, Господь дає завдання для свого народу, таке перше, первинне завдання, контрольну таку першу роботу, як вони виконують. Але разом з цим ці народи потрібно було знищити. Бог міг їх знищити градом, блискавкою, потопом, але Бог так вирішив їх знищити. And go ahead and read 3 through 6 of 7. 7.3. І не споріднюйся з ними, дочки своєї не даси його синові, а його дочки не візьмеш для сина свого. Бо він відверне сина твого від мене, і вони служитимуть іншим богам, і запалиться Господній гнів на вас, і він скоро тебе вигубить. Але тільки так будете їм робити. Жертвівники їхні порозбиваєте, а їхні стовпи поламаєте, святі їхні дерева постинаєте, а бовванів їхніх попалите в вогні. Бо ти святий народ для Господа, Бога свого. Тебе вибрав Господь, Бог твій, щоб ти був йому вибраним народом зо всіх народів, що на поверхні землі. Well, we have one more hour till the end with final exam and with Yeah, so we'll take the final exam. at the end. Well, you wanted to review it, and we'll have some tea. Let me have 10 more minutes, then we'll take a break. And then when they come back, we'll talk about the exam and we'll give it to them. We'll even try to finish early, okay? So give me 10 more minutes. Okay. 10 more You minutes. manage your time, just 1 hour. Yeah, no. I mean, I've gone further than I They normally will be do. living at night and whatever we will offer them, they will be living with our final exam. So we have to be in time. Yeah, okay, so we see here the command not to intermarry. What's the big deal about intermarrying? Отже, ця заповідь, щоб не одружуватися. В чому тут велика суть, щоб не одружуватися з тими місцевими? Why is that an issue? Why does God not want people to intermarry? Чому Бог не хоче, щоб вони одружувалися з ними? Вони поклоняються іншим богам. Ідолам Because they will відійдуть lead you від astray живого from Бога. the Lord. Yeah, they're going to lead you, they're going to... Різних поняття зовсім. Sounds really... What he's really saying is, men, I mean, you're the head of the household. Look at Solomon. If you intermarry, and this woman is different. Дехто думає, що я візьму, і вона буде по-моєму, чи він буде по-моєму. Дивіться, Соломон, в нього була яка хоч сила і що хочеш, що він зробив? Жінок багато брали сили. Yeah, the context, I can say this now. The context is always what Eve did, what Sarah did. Я хочу сказати, ми з вами говорили, а Єва що, а Сара що. Ну, в них же були чоловіки, вроді би нормальні, не якісь там після реп-центра, правильно? Нормальні були чоловіки. Yeah. What Rebecca did, I mean, it goes on and on and on. Women, they caused the problems. Ревека що зробила. І... Тобто жінки, вони відведуть по-любому. You women, you caused the problems. Жінки завжди ведуть в сторону. Okay. Just thought I would say that in that. А просто думаю, скажу в останній день, що хотів сказати всі 6 днів. Yeah. So all of this goes. So in these first 7 chapters, you see remember Тобто цих this. 7 розділів Бог каже, пам'ятайте, це важливо. Yeah, chapter 28 is the promise of blessings. If you do all this, you get blessings. 28 розділ – це розділ, який обіцяє благословіння. У випадку, якщо ви будете дотримуватися, будете благословені. And then in 28 verse, the second half of 28, you get the curses if you don't do this. So 28 has the blessings and the curses. У 28 розділі перша частина розділу благословіння, а починаючи з якого там, а друга частина розділу це прокляття, якщо ви не дотримаєтеся. And then on 29, Deuteronomy 29:29. Повторення 29:29. I can tell you for the exam, there's going to be 2 sets of verses in Deuteronomy you need to know. Вам треба на екзамен знати дещо з книги повторення закону, яку ми тільки сьогодні розглядаємо.
And if you don't remember these, then I will have to conclude that the doctor dropped you on your head. Якщо ви не будете знати оці місця з повторення закону, то я буду приходити до висновку, що доктор, який приймав роди, випустив вас і ви вдарилися зразу головою. I mean, I will give you a special award for the doctor dropping you on your head if they miss these verses. Тобто, зрозуміли, якщо ви вже ці вірші пропустите, у вас буде special reward. Yeah, it'll be, my brother and I took one of my sister's dolls and we hit it with a baseball bat. And it had a big dent in it. Якби я був вдома, то я інколи даю своїм студентам таку спеціальний подарок. У мене є там така кукла, в якій голова проломана. І хто, наприклад, заслуговує цю в мене нагороду, я і ту куклу показую. Okay. And that second verse is Deuteronomy 29:29. The secret, go ahead and read it. Тобто цей вірш, треба знати, 29-29, легко запам'ятати. 29-29. Значить, це останнє. Це залежить від перекладу. Дивіться, закрите те, що є Господа, Бога нашого, а відкрите наше та наших синів аж навіки, щоб виконувати всі слова цього закону. Напишете 28, все буде зараховано. Yeah. Deuteronomy 29:29 says everything about God in some way. Цей вірш каже про Бога. Yeah. There's some things that God keeps to himself. That's what it says. Тут It's secret. сказано, що Бог про себе все всім не відкриває. Є речі, які знає тільки Бог, і більше ніхто не знає. Закрите. Yeah, because they are secret things, some things God decides and he will make happen. They're secret to him. Є щось закрите, яке Бог не пояснює, не відкриває, і він зробить по-своєму, ні з ким не радячись і не об'являючи. There are some things that he reveals to us and don't debate it. Just go do it. Є дещо відкрите, і ми повинні його не обсуждати, а чого так, а чогось так. Ми маємо просто його виконувати. These things that are secret to God that only he knows, Ці речі закриті, які тільки Бог знає. and some things that he reveals to us, they may seem contradictory at times. І те, що відкрите, нам відомо. Інколи це відкрите і те закрите, нам здається, що вони протирічать один одному. But don't worry about it. Just do what God tells you to do and let God handle the Але rest. ми не повинні їх зводити чи примиряти те, що нам видається протиречивим. Ми маємо відкрите, маємо виконувати, ми і наші сини. Те, що закрите, Бог розбереться сам. I don't know who God is going to save in his sovereignty. I don't know that. Я не знаю, кого Бог спасе, як суверенний Бог, кого він обрав до спасіння. I'll pray to God, but I don't know Я не знаю, кого він спасе. in eternity who he's going to save. It's up to him. It's up to him. Це він вирішив, у вічності він постановив. Я, наприклад, знаю, що він спасе всіх віруючих. But my job is to share the gospel, is to encourage people to believe and put their trust. І хоча може, це слова Майкла, і хоча може він не всіх обрав для спасіння, але я всім буду проповідувати Євангелію, тому що сказано проповідуй, це для мене зрозуміло, я не маю ставити під сумнів. Now, I want to finish the book. І треба нам завершити. Turn to chapter 34. 34 розділ. Chapter 34. 34 розділ. Chapter 34, and read verses 5 all the way to 11. 5 through 11. 34:5. І впокоївся там Мойсей, Господній раб, у Моавському краї на приказ Господа. І похований він у долині у Моавському краї напроти Бет-Пеору, і ніхто не знає гробу його аж до цього дня. А Мойсей був віку 120 літ, коли він помер, та не затемнилося око його, і вологість його не зменшилась. І оплакували Мойсея Ізраїлеві сини в Моавських степах 30 день, та й покінчилися дні оплакування жалоби за Мойсеєм.
А Ісус, син Навинів, був повний духа мудрості, бо Мойсей поклав свої руки на нього, і слухали його Ізраїлеві сини, і робили, як Господь наказав був Мойсеєві. І не появився вже в Ізраїлі пророк, як Мойсей, що знав його Господь обличчя в обличчя. Щодо всіх ознак та чуд, що Господь послав його чинити в єгипетському краї фараонові і усім рабам його та всьому його краєві. Щодо всієї тієї сильної руки і щодо всього того страху великого, що Мойсей чинив на очах усього Ізраїля. Yeah, Moses died, Мойсей помер. and verse 10 is very beautiful. 10-й вірш дуже гарний. Verse 10 is something that I would like, in my heart, I would like my children to be able to think of me on verse 10. Я би хотів, щоб мої діти про мене так думали, як 10-й вірш говорить. The Lord knew Moses face to face. Panim al panim. Panim al panim. Що знав його Господь панім ал панім, обличчя в обличчя. Yeah. Does God know you face to face? Чи ви близько, чи Бог вас так знає близько лицем до лиця? Yeah, I get involved in Christian counseling quite a bit. Я займався християнським душеопікунством трохи, доволі довго. Yeah, typically men are worse communicators than women. Counselors will tell you that. Ті, хто цим займається, душеопікуни, скажуть, що чоловіки, брати завжди гірші співрозмовники, ніж жінки. Вони гірше комунікують за жінок. Yeah. Men communicate by, typically it's called shoulder to shoulder. Чоловіки зазвичай, як то називається, плече до плеча передають чи комунікують. Typically when men communicate, instead of face to face, they're looking at something else or on their iPhone Це or they're looking означає, up or... коли чоловіки говорять, вони стоять плечем до плеча, дивляться, на щось дивляться, там не дивлячись лице до лиця. Дивляться собі в сторону і говорять. Yeah. All you have to do is look at children. Sometimes children walk up to their father. Це подивіться на дітей, наприклад, помітьте. Діти підходять до батька. And the little child is talking and he goes, yeah, okay, that's fine. I mean, І діти говорять до батька, і батько свої речі робить, не дивиться в очі, їм відповідає. yeah, and okay, wait, yeah, okay, go ask your mother about that. І кажуть, іди мами спитай. Yeah. Studies show that women are better communicators. Not in all cases, but they are. Не у всіх випадках, але здебільшого жінки краще спілкуються. Women, when they communicate, it's called face-to-face communication. Жінки більш схильні лицем до лиця комунікувати. It's eye to eye. Think of it. Women generally want to talk eye to eye, face to face. Жінки люблять лице до лиця чи око до ока. Yeah, body language, body motion is called nonverbal body action. Також невербальні засоби комунікації вживають. Коли ти дивишся, вони діють. They use that for people who do what they call software programming, computer software programming. They put them in a room and they work face to face, the computer programmers. They make whom work face. Well, it's a business profession. People who write software programs for a company. Люди, які пишуть комп'ютерні програми для інших фірм. The idea of face-to-face communication is that Роблять спеціальні програми, щоб люди спілкувалися лицем до лиця. Вчилися по цих програмах. when you're face-to-face, we're transparent, we're being honest, we're giving attention, we're not being distracted. Коли ми дивимося лицем до лиця, ми чесні, ми не відводимо очей, нас ніщо не заманює. Бо Бог з Адамом спілкувався лицем до лиця, а Адам, коли зрішив, почав ховатися. When Moses knew God and God knew Moses face to face, Коли Бог і знав Мойсея лицем в лице, God saw Moses' transparency, his sincerity, Це his означає, honesty. що Бог бачив Мойсеєву прозорість, доступність. Мойсей нічим не був зайнятий, коли спілкувався з Богом. Yeah. Most marriage conflicts deal with communication. Більшість конфліктів у сім'ї відбувається тому, що неправильне спілкування. And husbands and wives do not have face-to-face communication. Тому що чоловіки з дружинами
не лицем до лиця спілкуються, не так чесно і відкрито тему піднімають. I would say that's all and Moses died, that's all I want to say. Ну і в кінці я хочу сказати, що Мойсей, раб мій, помер. Now, incidentally, if Moses died, Ну, і як наслідок, якщо Мойсей помер, who wrote the last chapter? і він написав повторення закону, і він тут помер, але він ще написав, що він помер сам про себе, то хто написав? I mean, somebody had to record his death. It wasn't Moses, right? Правильно? Ну, ми можемо сказати, що Мойсей написав попередній розділ, а цей останній хто написав? Про його. Yeah, generally we would think it's Joshua or someone. Хтось дописав, зазвичай всі думають, що це написав Ісус Yeah, Навин. just don't say Moses came back as a ghost or an angel, you know, and wrote this. That's Бо not. є такі дивні, що Мойсей написав, але ангел дописав там після нього. So I want you Інша to думка, це я від себе додаю, що це написав Самуїл.